спитайте в уряду. Я чекаю так само, як і кожен українець. Найкращий звіт уряду – це не формальні виступи. Найкращий звіт уряду – чи є у вашої мами, бабусі гроші в кишенях. На пенсії, на зарплати, чи є робота, чи є можливість годувати своїх дітей. Ото і весь звіт. Он учора Чорноморський суднобудівний завод визнали банкрутом. Суднобудівний завод Чорноморський. Десятки тисяч людей працювало. Завод визнаний банкрутом. Ото і реальна ситуація в економіці і звіт уряду. Коли закривається підприємство, то оцінка діяльності нинішньої влади. Коли у пріоритетах президента Порошенка один із трьох перших пріоритетів економічних – це закон про банкрутство, у мене пріоритет інший – закон про відновлення економіки, про повернення українців додому, про створення робочих місць, про підвищення зарплат і про відновлення української промисловості і підприємств. А в них пріоритети – закон про банкрутство, закон про приватизацію, закон про продаж земель. У нас з ними різні пріоритети. У мене пріоритет – це розвиток країни, підвищення доходів українців, робочі місця для українців, а у влади пріоритети – розпродати, роздати, розбазарити і підняти пенсійний вік і продати землю. Тому нехай люди вибирають, чиї пріоритети їм більше підходять. Ляшка пріоритети на відновлення економіки і підвищення доходів людей, чи владні стратегічні пріоритети роздерибанити країну. Ми їм не дамо цього зробити.